Вітаю всіх, хто дивиться наш марафон «Непереможний вітер». Я нагадаю, що з перших днів війни за своє головне завдання ми ставили інформувати вас про те, чим живе регіон, і не тільки він. Збираємо інформацію з різних куточків Кіровоградщини. Зазвичай кличемо в студію гості, які прямо тут, на території області, ухвалюють певні рішення чи здійснюють певні дії. Але буває так, що звертаємося за думкою експертів дистанційно, аби ті чи інші процеси і в області, і в Україні, і навіть в світі бачити більше ширше, досконаліше і мати чіткіше уявлення про те, що відбувається. Так сталося саме сьогодні, і в нас в гостях Ольга Трофімцева, посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України. Це станом на зараз. Раніше пані Ольга з 16 по 19 рік очолювала АПК України, і, власне, це та галузь, яка дуже близька Кіровоградщині. Тож говоримо сьогодні про аграрний сектор. Доброго дня, пані Ольга. Дуже дякую за запрошення. По-перше, надзвичайно рада бути з вашими глядачами марафону саме Кіровоградщини, тому що, як ви правильно сказали, Кіровоградщина є областю аграрною, є регіоном, який, напевно, найпотужніший, один з найпотужніших однозначно в Україні, якраз з точки зору агропромислового комплексу і сільськогосподарського виробництва. Відповідна тема, про яку ви згадали, про яку задали запитання, вона є для цього регіону надзвичайно важливою. Цілком, якщо ми беремо всю Україну, то я точно можу сказати, що аграрний фронт, він є, ми бачимо це чудово, не менш важливим, ніж фронт звичайний. І для мене наші аграрії, і наші фермери, і фермери Кіровоградщини – це такі ж герої, як і наші воїни ЗСУ. Якщо говорити про виробництво і ось про ті прогнози, які зараз наші експерти і профільні міністерства дають, в тому числі щодо Кіровоградщини, з одного боку, це велике досягнення в тих умовах, які є, виробляти не просто стільки, скільки виробляли, да, і не тільки зберігати посівні площі, але ще й показувати плюс у виробництві. Ну, ми самі розуміємо, що це дійсно, напевно, все-таки вимагає певних таких якостей, да, і однозначно зусиль від агровиробників. Це є непогано, але, вірніше, це є дуже добре, але ми з вами знаходимося зараз в такій цікавій ситуації, яка однозначно показує, що через військові дії, через агресію Росії і через її абсолютно таке нецивілізовану поведінку, так, в тому числі не тільки на полі бою, але і в цілому, да, ось в усьому, що стосується якихось явищ навколо, да, ось війни як такої, Україна знаходиться в ситуації, коли у нас відбувається серйозне викривлення в тому числі і на аграрному ринку. Я говорю про що, і я б хотіла дійсно звернути на це увагу і аграріїв Кіровоградщини, на те, що ситуація є досить критичною, як ми бачимо, не стільки з виробництвом аграрної продукції, з вирощуванням сільгосппродукції, якщо в вашому регіоні немає активних бойових дій, а з її реалізацією. А основна реалізація тих же зернових, олійних чи олії соняшникової переробленої, вона у нас йшла на експорт. Так? Тобто Кіровоградщина в тому числі була серед регіонів завжди лідерів, які забезпечували ось цю валютну виручку, так? Тому що багато з того, що виробляється у вас на полях, йшло на експорт. Зараз через те, що порти заблоковані, а більшість нашої продукції, понад 80%, ми експортували якраз через порти Чорного і Азовського моря. Зараз великі складнощі ми маємо з логістикою, і те, що багато наших виробників, експортерів, трейдерів намагаються робити, це якимось чином налагодити хоча б якісь коридори експортні залізничним транспортом. Але, на жаль, звичайно, це не дає можливості експортувати ті обсяги продукції, в першу чергу аграрної, в першу чергу якраз продукція АПК, яку ми експортували через порти. І другий момент, на який теж наші аграрії мають звернути увагу, це те, що відповідно до цих ось умов критичних логістика досить серйозно здорожчала. І я вам скажу таку цифру, яка, можливо, когось шокує, якщо хтось не знає. Так що зараз, наприклад, логістика займає або становить логістика однієї тонни пшениці десь близько $100. Уявіть собі, $100 на тонні ви маєте закладати в логістиці до портів, наприклад, Європейського Союзу, якщо ви хочете вивезти це залізничним транспортом, свою продукцію кудись далі для того, щоб її експортувати. Відповідно, відбувається ось таке здорожчання
збільшення продукції. Можна, з іншого боку, уточнення для порівняння, тому що ну як ми всі слідкували за цими цифрами, ясна річ, до війни скільки коштувало там не 100? Якщо експорт був до Чорного моря, то мова йшла там залежно знову ж таки від обсягів, від об'ємів, да, тому що там чим більше обсягів, тим буде менша частка логістики в якраз в вартості зернових, так, але раніше мова йшла і могла йти і про 7 доларів на тонні, так, ну, максимум, якщо дуже-дуже було щось там, не знаю, якісь ці, то можна було і говорити там і про 20 доларів, і про 30 доларів, так, але точно не про 100, точно не про 100, і це, звичайно, ну, дуже велика, скажімо, така зміна в цьому сенсі. І ще один момент, на який, я думаю, можливо, спілкуючись з аграріями, теж ви вже теж звернули увагу, це те, що багато хто з фермерів говорять, що у них елеватори теж заповнені ще, на жаль, зерном попереднього врожаю, попереднього року, тому що ось через цю ситуацію, через агресію, через війну, вони не мали можливості це зерно реалізувати відповідним чином, знову ж таки, на експорт, так, і у них немає зараз, не буде місця, де б вони могли зберігати ось зерно нового врожаю. На це все потрібно звертати увагу, от якраз при посівні цього року, яка вже, звичайно, там закінчилась, ось і буде там, буде вже збирання врожаю скоро, так, починатись і того ж ріпаку, і озимих зернових, але потрібно дивитись дійсно дуже планувати самостійно також, так, не сподіваючись на державу, скажу так, звичайно, буде якась там підтримка і будуть якісь і регіональні, я впевнена, програми працювати, але потрібно самим все-таки планувати і дивитись, що вирощувати, наприклад, або що сіяти восени, коли буде знову ж таки, да, черговий наш сезон, ось, і яким чином взагалі розпоряджатися своєю продукцією, якщо у вас, звичайно, є змога її зберігати у відповідних умовах, щоб вона не втратила там якісь якісні показники, це дуже добре, якщо у вас такі є потужності для зберігання. Якщо ж таких потужностей немає, то це ну, для вас буде складнішим цей сезон, тому що продукцію потрібно кудись буде реалізовувати, кудись її продавати. Ну і вічно ж зберігати теж не можна. От у нас була в гостях була Юлія Тимошенко в нашому ефірі, і так, вона бачить порятунок для фермерів у тому, щоб держава провела закупівлі. Ну, тобто дати людям якихось вливань фінансових і подбати таким чином і про безпеку продовольчу в країні. Чи, як вважаєте, чи є це виходом? Хоча ви вже сказали, що на державу розраховувати не дуже також треба, а більше на себе. І ще один момент. Світ не хоче голодувати, шукають можливості перемовин, зелених коридорів, морем і так далі. Чи можемо розраховувати на світ? У них абсолютно прагматичний інтерес. Так, давайте спочатку перше питання щодо державних закупівель. Ця система, на жаль, у нас на сьогоднішній день не дуже, вона не працювала не дуже ефективно і до війни, от, маю визнати. І ми про це говорили насправді багато хто з експертів, багато хто з колишніх урядовців також говорили про це ще ось під час ковіду, так, тому що дійсно виникали питання, ага, окей, якщо у нас там от будуть якісь проблеми, то яким чином ми збираємось їх вирішувати на державному, регіональному рівні, мають бути однозначно ось такі механізми, інструменти забезпечення внутрішньої продовольчої безпеки, незважаючи на те, що ми багато виробляємо, ще раз хотіла б сказати, ми забагато для себе виробляємо зернових, олійних, так? Тобто ми забезпечуємо себе з головою, нам їх потрібно експортувати, у нас немає іншого виходу і ми маємо це робити. Ось, але щодо державних закупівель прямо зараз організувати, можливо, держава могла б це зробити, але мені здається, просто через те, що державний бюджет зараз також знаходиться в досить такому скрутному становищі, так, і ми маємо проблеми з надходженнями держбюджету, а для цього теж мають виділятись кошти звідкись, так, братись. Ось, тому тут, я думаю, що вирішити зараз цю проблему, організувати якось ефективно для порятунку ситуації на ринку держзакупівель в таких масштабах, ну це, напевно, буде важко, і для того, щоб зберегти ціну, наприклад, да, тому що ми ж розуміємо чудово, через ті проблеми, про які ми з вами говорили на початку, у нас іде також ось це викривлення цінової ситуації. Тобто зараз фермери, я б коли спілкувалася останній раз з малим фермером, малою фермеркою, та з західних областей, вона сказала, що вона була вимушена продати пшеницю за ціною, яка нижча, ніж там була на
при кінці минулого року, так, тобто коли вона могла її продати фактично з поля. Чому? Тому що так, ну ось така у нас закритий фактично ринок виходить, який переповнений, да, сировиною, і відповідно ціни дуже плигають. Тому що щодо, повертаючись до питання державних закупівель, дуже швидко і в короткий термін їх організувати в таких обсягах надзвичайно складно. Тому я чесно скажу, на цей рік я точно не сподіваюся, що це спрацює. Не бачу цього. Якщо держава могла б робити додатково, і це згадують всі. Я думаю, у вас в ефірі також вже неодноразово говорили про це. Дійсно, якщо подивитись на ситуацію для фермерів, вона ускладнюється ще тим, що засоби виробництва також подорожчали дуже сильно, а саме паливно-мастильні матеріали, а саме добрива, а саме насіння також. Тобто всі речі для тваринництва теж саме, в принципі, так відповідно потрібно дуже багато вкладати коштів для того, щоб посіятись, а потім рахувати, що я за це отримаю. І якщо зараз ось така цінова ситуація незрозуміла на ринку внутрішньому, то, звичайно, фермер може задатись питанням, а взагалі, чи варто мені сіятись так цього року, якщо я буду собі в мінус працювати. Тому тут моя порада була б така. Звичайно, що ще раз, держава намагається якось реагувати. Я б, ну, ми бачимо, що там намагаються робити якісь програми держпідтримки, і теж кредити, і все інше. Відверто скажу, я бачу, що воно теж працює не дуже, ну, не так, як хотілося, так, тому що це, ну, це завжди була така проблема, що ці державні програми досить такі повільні, бо це не відбувається сьогодні на завтра, а фермерам гроші потрібні вже ось, і вони потрібні і в регіонах, де досить складна ситуація, які там де окуповані, але їм теж потрібно ж сіятись і потрібно працювати. Відповідно, тут дійсно потрібно на регіональному рівні, до речі, теж от було б дуже круто звернути на це увагу на рівні області і з обласного бюджету. Мені здається, це швидше може це бути було, питання вирішене. Це так, було і наступне питання про те, чи можна локально вирішити проблему, так, хоч якось. Але давайте все-таки повернемося до теми розблокованих портів, потенційно можливих розблокованих портів, бо світ хоче їсти. Так, і тепер друга частина вашого запитання, да, от якраз яка була про те, що у світу, як ви правильно сказали, є такий прагматичний інтерес щодо того, щоб розблокувати українські порти, відновити повноцінний експорт. З одного боку, це так, це дійсно, ми бачимо, що всі глибоко стурбовані, ось і держави окремі, і міжнародні організації говорять про те, що ця ситуація створила таку загрозливу, да, загрозливу дуже хвилю голоду, яка вже розпочалася. І, на жаль, до речі, ми вже зараз не встигаємо, навіть якщо зараз відкриють хоча б якісь зелені коридори для проходу комерційних судів з кораблів, завантажених зерном, то ми вже, напевно, не встигаємо ось цю хвилю, то ми зможемо там десь її наздогнати, але вже, на жаль, ця хвиля голоду розпочалася в тих країнах, які залежні від українських зернових. Чому? Тому що запасів було у них дуже мало, і відповідно постачання мало відбуватись ось постійно, регулярно, так, а відбувся ж збій не тільки в тому, що Україна як експортер не могла, так і не може постачати це зерно, експортувати, але й в тому, що міжнародні організації також, які купували українське зерно, наприклад, щоб постачати його далі, відчули, що зросли дуже сильно ціни, за якими вони його можуть купувати, так і у них нестача просто коштів. І це така ось іде ланцюгова реакція негативна. Але відверто скажу, що до сьогоднішнього дня, як на мене, зроблено було на цьому напрямку досить мало. Ми не бачили прям, по-перше, з перших днів потрібен був серйозний тиск і безапеляційний тиск на Росію щодо того, що мало того, що ви розвернули цю абсолютно дику якусь варварську війну, так, проти України, то ви ще й поставили світ ось якраз, да, під загрозу такого голоду. Тобто просто безумовно мають бути відкриті порти, і ніякої не може там бути не торгівлі щодо того, що ви давайте зніміть санкції, ми тоді, можливо, подумаємо. Так, по-перше, ми бачимо, що Росії вірити не можна абсолютно. Тому якщо, наприклад, навіть країна-терористи, країна-агресор скаже, що ну добре, давайте ми відкриємо зелений коридор там з порту Одеса, я б, чесно кажучи, цьому дуже сильно не довіряла. Да? Тому потрібні додаткові гарантії, потрібні або конвої якісь, теж озброєні, звичайно, так, для того, щоб оберігати ці кораблі з зерном, або якісь інші варіанти, потрібно дійсно ось російські війська, російські кораблі відкидати взагалі від наших територіальних вод і звільняти їх для того, щоб нормально можна було експортувати. Допускаєте, що будуть красти навіть за умови, що вже
визначено, куди саме експортують збіжжя і так далі. Навіть, тобто, ні, навіть не красти. Це вже їм не вже Україну не обкрадати, це вже обкрадати ті країни, їм які заважає, замовили. Їм нічого не заважає атакувати ці кораблі все одно, незважаючи на те, що так це буде, скажімо так, от вони відкриють зелений коридор, буде йти корабель, який беззахисний, так, і абсолютно так. Його можна, по-перше, атакувати, а потім сказати, а він щось там порушив, і да, відтягнути в умовний порт Новоросійська, і знову ж таки все... це зерно вкрасти. Ми бачимо, що це абсолютно у них нормальна практика. Країна просто на рівні такому державному займається крадіжками, виправдовує це, або ще й хвалиться цим. Ось, як це не дивно. Тому в цьому сенсі однозначно немає довіри ніякої. Ось, і відповідно є тільки, да, ось два таких більш-менш якихось шляхи, які я бачу можливими. Це якщо відкривається такий зелений коридор, то він має бути захищений озброєними конвоями міжнародної спільноти, НАТО, хто завгодно і як завгодно, але це має бути озброєна охорона. Або ж, да, інший варіант – це дійсно повне відкидання Росії з її військами, з її кораблями, з наших територіальних вод, від наших портів подалі і розблокування таким чином портів через відступ Росії, через її поразку і перемогу України. Про локальну історію, чи можна якимось чином впливати на події? Ви вже десь почали відповідати. Да, безумовно, я маю зараз на увазі і обласну військову адміністрацію, і її рішення. А ще в одному із постів в Фейсбуці ви розповідали про те, що працюєте на Батьківському городі, і говорили, що це не тільки задля того, аби там задоволення отримати чи в фізичній формі там гарні бути, а ще й говорили про те, що сьогодні домогосподарства, а на Кіровоградщині їх дуже багато, можуть реально стати продовольчою безпекою окремої кожної родини. Прокоментуйте. Абсолютно. Так, абсолютно. І тут я теж хотіла звернутися до глядачів Кіровоградщини і сказати, що це дійсно так. Якщо у вас є можливість, то сійтесь, садіться цього року. Це не завадить точно, тому що продбезпека – це ж не тільки про зернові чи олійні, ми маємо розуміти. Так, це про овочі, це про ягоди, це про ту ж картоплю, так. Так, якої має бути достатньо у вас для того, щоб забезпечити себе самих. Я, і тут, знаєте, тут не йде мова про якесь нагнітання, да, ситуації, чи там про лякання, що ой, там буде голод. Ні, абсолютно ні. Але через те, що ми маємо просто бути прагматиками і розуміти через те, що у нас порушені і логістичні зв'язки в країні. Так? Тобто елементарно там тієї картоплі може не бути, тому що її довести важко з якихось регіонів до Кіровоградщини, так, до Кропивницького там, чи якогось до супермаркету. І тому краще мати якийсь свій запас ось таких речей, які ви можете абсолютно спокійно виростити самі. Так, якщо говорити про допомогу аграріям, допомогу фермерам на регіональному рівні, то я б звернула увагу якраз обласної військової адміністрації на те, що це дійсно, це мова йде про забезпечення продбезпеки вашого регіону, і це йде мова про забезпечення найменших, вірніше, скажімо так, про те, щоб економіка регіону з найменшими втратами пройшла ось цей складний період активних військових дій і якомога менше втратила. Тому необхідно робити все можливе, по-перше, все, що стосується спрощення діяльності, так, фермерського господарства, все, що стосується такої дерегуляції на регіональному рівні, в тому числі, до речі, і там земельних стосунків, в тому числі і питання, які пов'язані там з придбанням паливним стильних матеріалів і всього іншого, так, це має робитись. Другий момент, я думаю, що надзвичайно важливо також на сьогоднішній день, знову ж таки, для спрощення доступу населення до окремих там видів продуктів харчування і всього, що виробляється аграріями, звернути увагу на ось ці там фермерські ярмарки, якісь регіональні такі, да, ось заходи. І ось такі осередки збуту, які доповнюють супермаркети, тому що ще раз супермаркети зараз не справляються з цим в силу об'єктивних причин. Це дуже вузьке місце теж, і тому відповідно потрібно ось цим опікуватись. Ну а з іншого боку, звичайно, робити все можливе для того, щоб допомогти аграріям їх продукцію реалізовувати, вивозити, тобто сприяти тим, хто є експортоорієнтованим, хто виробляє великі досить обсяги, об'єми
зернових там чи олійних переробляти олію. Можливо, подивитись, до речі, якщо мова йде ось про зернові, які немає там першочергової можливості зараз або такої хорошої, доброї можливості вивезти. А подивитись на тваринництво. Кіровоградська область є досить привабливою, і я впевнена, що будуть бажаючі, можливо, релокуватися з східних областей в Кіровоград, на Кіровоградщину. Відповідно, теж такі можна залучати, да, і потрібно дивитись, чим можна привабити ось такі середніх виробників, які б могли переїхати і займатися там виробництвом тваринницької продукції, в тому числі в птахівництві, це тому що це не обов'язково там курі, якесь там масштабне виробництво, так, це може бути індичка, щось інше, з чим стартувати. І так як корми дешеві зараз, знову ж таки, в силу цих ось об'єктивних причин, може це бути. Тому, знаєте, як... Я думаю, що зараз, от якщо разом буде співпрацювати спільнота аграрна регіону і обласна військова адміністрація, то тут можна не тільки там побачити багато проблем, їх зрозуміло дуже багато і на національному рівні, і на регіональному, але використати деяких які з них і побачити в цьому можливості. А це однозначно можливості, і вони є, і тому Кіровоградщина має цим скористуватися, на мою думку, і для того, щоб посилити десь свої позиції, щось розвинути, що було не так добре розвинуто, і просто звернути увагу на ті можливості і ніші, які зараз з'явилися в умовах війни. Як би це дивно не звучало. Так завжди буває, мені здається, коли кризова ситуація відбувається, абсолютно, вона навколо нас, абсолютно, то вона відкриває і якісь можливості. Ти мусиш орієнтуватися і швидко реагувати. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. У мене є відчуття, що вона може стати корисною не тільки просто там глядачів, да, які хвилюються, чи купувати крупу і, не знаю, там консервувати щось заздалегідь чи ні, а ще й нашим аграріям, а ще й, можливо, навіть керівництву ОВА і департаментам, які відповідною галузі опікуються. Ще раз дуже дякую. Я дуже вірю в те, що ми побачимося на Кіровоградщині. Так, звичайно, точно. Обов'язково. При першій нагоді обов'язково теж завітаю на Кіровоградщину з великим задоволенням, як завжди. Так, чекаємо на вас і на ваші мудрі поради уже, можливо, на нашій землі да очі. Дякую. Все буде агро, все буде Україна, все буде Кіровоградщина, так що. Тільки так, обов'язково. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні говорили про те, чим власне живе Кіровоградщина, про аграрний сектор і про те, як його зберегти і навіть зміцнити. Виявляється, що і це можливо навіть в таких складних умовах.